Тримай побіг. Ми готувалися до появи діток. Ми ремонт робили 2 рази, робили своїми руками. І я була вагітна і перший раз, і другий раз вагітна. І я пам'ятаю, як я вже була в роддомі, і я тікала звідти, ночувала вдома, аби доклеїти обої. Все горнулося, розгорталося біля дітей, то так, хотілося збудувати щось затишне. Народився Назар, і Назару було 8 місяців, і невдовзі з'явилась Злата. Була кухонька. Привіт. Тачки горят, смотри, капец. У нас будинок 5-поверховий, 4 під'їзди. Я жила у 3-му під'їзді, а перші 2 вони вигоріли вщент. Це був жах. Наш під'їзд просто потрощило. Дякувати Богу, що у нас не було пожежі. Вибух був настільки потужний, що в мене досі ліве ухо іноді закладає. Летіло все, і кіт летів, бачила, і перше я летіла. Діти. Як діти. Добре лише те, що хвиля пішла, прильот був на мою сторону, там, де я спала. Дітям трошки не так. Я вся була закровавлена. Більше злякались діти, коли побачили мене в такому стані. Це таке враження, ніби діти босоніж бігли не по склу, а по воді. У них навіть жодної царапинки не було. Просто, так мені здається, якийсь янгол-охоронець просто з крилами над ними цю ніч був. Після прильоту я побачила, що діти згасають просто. Вони згасають. В один момент просто вони лишились домівки, в якій народилися, в якій росли. І я вирішила з психологом їх також до психолога, щоб вони пропрацювали свій стан. Назар зовсім. Він і так інтроверт, а тут він геть замкнувся. Геть просто. Він ні вдома не виходив на контакти. Я бачила, що він розбитий, і він як дитина по-своєму, своїми емоціями він це показував. Це для мене був червоний флажечок, що треба рятувати. Коли це все сталося, Злата просто не розмовляла 2 дні. Одразу відмовилась ходити в той будинок. Ті іграшки, з якими вона спала, які були в тому будинку, вона не захотіла їх навіть брати. Мама каже, ні, він із розбитого домику, він пахне горілим, я не хочу. Розім'яли? Тепер давайте
У нас лійочки залишилися у старому будиночку, тому ми зімпровізували лійочки. Ну так що? Давай, я тобі надягну на лієчку. Тримай. Сейчас мне надо... Причепурилася? Да. Красоту навела? Да, мама. Ти скучила за друзями? Именно за Соню. За Соні? И за Нелю. Вони говорять про нього. Вони його згадують. Завжди згадують. Без цього у нас немає жодної бесіди. А от в старому доміки, а от в розбитому доміки, а от там, а от помниш ми так, а ми гуляли там, а ми то делали, а ми піцу готовили, а ми думками, вони часто там. Рисовать свой нос. З голосами дітей я познайомилася ще в день прильоту, коли була біля будинку. Вони там також були. Вони приїхали. Пропонували вони мені свою допомогу. Мені зателефонувала моя племінниця і каже, там у них табір для діток, і твої підходять під вік той. Чи не хотіла б ти спробувати дітей розважити? А вже ж я була згодна, а вже ж. Це для мене було дуже великою допомогою для моїх дітей. Після першого візиту, як я їх ввечері забрала, я побачила усмішки у дітей, вони розмовляють, вони такі щасливі, вони наперебой, як дзвіночки. Розказували емоції, які вони прожили лише за день. И я тебе. Для мене це було неймовірне відчуття бачити, як діти повертаються до життя. Кручусь. Вертюсь. Коли вони пішли до табору, так, і я розуміла, що ще треба щось підключати. Не тільки там соціум, а ще й, скажімо так, щоб у них трошки розтормошили їх, там, скажімо так, роздвигали, оживили. І я розуміла, що це потрібно психологічно робити, тому що всі проблеми у нас в голові. Він став оживати без телефону, він став повертатися до життя, він став розмовляти. Він навіть себе зліпив. І зліпив не просто там Назара, а він зліпив короля. Вона завжди була комунікабельна, весела, але після цього прильоту вона така поникла і трошки підзав'яла, скажімо так. Да? А тут я бачу, що вона знову відродилася. Це як квіточка маленька, яку просто полили, вірите?